По-перше, депутати звертаються один до одного. А чи були судові засідання до Ігоря Михайловича по Ломачинецькій сільській раді? А яке там рішення? Скажіть, будь ласка, депутати не знають, чи були засідання, які рішення. Мабуть, це питання має перше їх хвилювати. Друге, як житель села, де садівництво розвинене дуже-дуже добре. Є тут також, я буду зупинятися, якщо можна, включати те, що цікавить мене найбільше. Але все підтвердження у цьому відео є. Найперше, починається сесія того, що розглядають про приватизацію земель. Голова, міський голова підтвердив, 80 гектарів земель Ломачинецької сільської ради передані у власність міста Новодністровськ. І виступає тут, можете, якщо там виступає, мабуть, працівник по цих питаннях і просить. Просимо проголосувати, щоб надати дозвіл людям з села Ломачинців приватизовувати ці землі. Депутати не хочуть голосувати. 80 гектарів, вони сперечаються, чи їм голосувати, чи ні. Завтра ваші всі землі будуть там. Саме цікаве, 17.38, здається, включіть, будь ласка. Про те, з чим їхати, вони думали в село Білоусівка. От вони приїхали. Передають те, що там сказано. Ми не хочемо затверджувати документи навіть жителям села Ломачинців. А, наприклад, ми приїдемо в село Білоусівку, що ж ми їм будемо розказувати? Буде вам Білоусівка. Чим їхати в Білоусівку? Вам, Анатолій Іванович, як міському голові, обговорюється питання про виділення коштів на генеральні плани сіл, які мають приєднатися до Новодністровська. І от виявляється, що вони обговорюють на 37 хвилини 25 секунд про те, що сокиряни у два рази дешевше витратили коштів на розробку цих генеральних планів, ніж Новодністровськ. І самі один одному кажуть, що шахраї. 37.25, включіть. Ну ви тут можете говорити щось інше, ну це було. Послухайте. Вони думали про те, що нам сказати, що нам зараз запропонувати, щоб ми знов повелися.